У справі про напад на Вадима Макарюка встановили четвертого підозрюваного. Рятувальники зняли з даху двох підлітків, а у будинку художника відкрили виставку, присвячену Іллі Рєпіну. Це новини на каналі ЮА Харків, 13:30. Студія Олександра Новосел. Вітаю. У Київському райсуді цими хвилинами вибирають запобіжний захід четвертому підозрюваному у справі про напад на оператора Вадима Макарюка. Це студент третього курсу педагогічного університету. Прокурор у справі Руслан Чуб просив взяти чоловіка під варту на 60 днів без застави. За словами прокурора, чоловік може втекти від слідства, впливати на свідків та на потерпілого. Підозрюється вчинення ряду злочинів, в тому числі середньої тяжкості, спрямовано проти закону про всі діяльності журналіста. Прошу обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на срок досудового розслідування без визначення розміру застави. Лівий чоловік. Я там взагалі случайно. Я почав заливати. Я стороння людина. Я там взагалі випадково опинився. Мене залили газом. Я майже втрачаю зір, починаю бігти. Бігаю з натовпом і не розумію, куди. Ви кажете, що я кричав там щось журналісту. Кому я кричав? Покажіть мені це. Куди я там біг? Я біг, тому що в мене очей не було. Єдине, що я робив, відштовхувався. Я дуже прошу не давати мені домашній арешт, тому що в мене збори, на які я мрію поїхати. Сутичка на ринку Барабашова сталася місяць тому. Ось кадри тих подій. За версією слідства, конфлікт виник між підприємцями національним корпусом і представниками торгівельного центру. Семеро людей зазнали травм, серед них і оператор Вадим Макарюк. У чоловіка стався крововилив у мозок. Він у неврологічному відділенні обласної лікарні. За підозрою нападу на телевізійника затримали трьох чоловіків. Зараз усі під домашнім арештом. Яким буде рішення суду, ми розповімо у наступних випусках. У справі у Харкові продовжать слухати справу про шахрайство із землею, підозрюваним у якій є нардеп Михайло Добкін. Засідання має відбутися сьогодні о 14:00 у Дзержинському райсуді. Справу почали розглядати півроку тому. Відтоді слухання 5 разів відкладали. До розгляду, по суті, не переходили. У цій справі 6 підозрюваних – це колишній мер Харкова, а нині нардеп Михайло Добкін, головний архітектор міста Сергій Чечерницький, екс-заступниця мера Тетяна Овіннікова та 3 засновників житлових кооперативів. Усіх підозрюють у шахрайстві, а посадовці ще й у зловживанні службовими обов'язками. Мова йде про незаконну передачу землі у приватну власність. Через цю справу в липні 2017-го Добкіна позбавили депутатської недоторканності. За версією слідства, 10 років тому посадовці в порушення закону передали в приватну власність понад 70 гектарів землі. Сума збитків – більше 200 мільйонів гривень. У прокуратурі таке відчуження землі назвали кооперативною схемою. Механізм передачі прописаний у Житловому кодексі Радянського Союзу. Він лишається чинним і нині. Молоді люди без житла можуть об'єднуватися і безкоштовно отримувати землю під забудову. Замість нужденних, за даними слідства, ділянки отримували бізнесмени під комерційну забудову. Про перебіг судового засідання дивіться у випуску новин о 17-й годині. Двох підлітків зняли рятувальники з даху п'ятиповерхівки у центрі Харкова. Повідомлення про те, що 16-річні дівчата не можуть самостійно спуститись, надзвичайники отримали у понеділок опів на 11-ту вечора, розповів речник відомства Ігор Лупандін. Цей будинок розташований на Павлівській площі. Зрозумівши, що не можуть спуститися з даху, дівчата спершу зателефонували патрульним, ті звернулися до рятувальників. За допомогою автодрабини підлітки спустили на землю за 20 хвилин. Чому вилізли на дах, дівчата рятувальникам не відповіли, говорить Лупандін. Нині усі обставини події встановлюють слідчі Основ'янського відділу поліції. Більше 200 картин, присвячених Іллі Рєпіну, показали у понеділок у будинку художника. Це виставка до дня народження митця, розповів голова правління Харківської організації Національної спілки художників Віктор Ковтун, хто приїхав на відкриття та хто малював картини у сюжеті Аліни Рябченко. Нужно було успіти схватити состояние. Треба було встигнути схопити стан, поки сонце, тому що кожної хвилини сонце змінюється, хмари йдуть. Ходять облака, пливуть. Любов Пономарьова показує свою картину «Ранок на пероні». Каже, на ній Чугуївська залізниця. Роботу присвятила Іллі Рєпіну. Здесь недалеко, якщо в обратну сторону, то там перейти.
Тут недалеко, якщо в зворотній бік туди перейти, і там його будиночок, де він раніше жив. Зараз там плита стоїть, немає його самого будинка, не зберігся. Так у будинку художники відкривають виставку до дня народження Іллі Репіна. Усі роботи тут присвячені художнику. Ось цю картину писала Тетяна Сенченко. Вибирала між двома роботами. Обирала між двома роботами. Одна була в мене дині, так, і ця. Обрала цю роботу, тому що вона більш показує сільську безпосередність, коли розцвітають півонії. Ось антураж такий, чашечки. От антураж такий, чашечки. Кирило Назаров подивитися картини приїхав із Чугуєва. Дідусь з бабусею кажуть, вони їдуть на відкриття виставки у Спілці. Я так подумав, чому б не поїхати, давно вже не був на виставках. Деякі роботи я вже бачив. В цілому виставка хороша, мені сподобалося. На виставці 250 робіт, їх створювали 200 людей. Наймолодшому з авторів – 19, найстаршому – 90, каже голова Харківської організації спілки художників Віктор Ковтун. В цьому році, 5 серпня, виповнюється 175 років від дня народження нашого великого земляка Іллі Юхимовича Репіна. Сьогодні на виставці, окрім художників з усієї України, Донецьк, Львів, Крим, є всі регіони. Полтава, Київ, я вже не кажу, харків'яни, основну частину складають ці виставки. Побачити виставку можна до 15 серпня. Аліна Рябченко, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 17 годині.